хто не танцює, той комплексує. Такий негласний девіз відомої дніпропетровської школи танців Art People. Культурне меню мало змогу переконатися. Слоган і справді мотивує залишати свої комплекси за порогом залу, а потім і взагалі забувати, куди вони ділися. На зимові канікули вихованці школи пішли тільки після веселої танцювальної вечірки. Підбили підсумки 4 місяців навчання, показали батькам і тренерам, чому навчилися, і просто добряче погуляли на танцполі. А як це було, дивіться зараз. У травні 2017 танцювальна школа Art People святкувала ювілей 10 років у справі сучасної хореографії. Серця засновників Art People віддані хіп-хопу в усіх його проявах. Але учні цієї величезної школи вільні вибирати папінг, локінг, тверк, дансхол, крамп або інший стиль, в якому сильні тренери-хореографи. Валерій, наприклад, готовий годинами розповідати про данс-хол. Краще, звісно, показувати, але від короткої лекції з історії цього танцю з ямайським корінням ми не відмовились. Я вважаю, що це один із стилів, які повинні танцювати пари, тобто вдвоєм, щоб краще себе розуміти друг з другом. Це народні танці з Ямайки. Це данс-хол, Ямайка. Там это традиция. Они на каждой вечеринке каждый день танцуют, это используют. Для них это нормы. За 10 років Art People виросла у фундаментальну танцювальну школу, яка вже має навіть свої філії. Діти з віддалених районів міста Північного і Придніпровська отримали можливість займатися улюбленою справою неподалік від дому. А в тому, що танці тут обожнюють всі учні, а їх більше за 350, сумнівів немає. Мені подобається те, що там всі добрі, і ніхто тебе не осуждає, тебе тільки підтримують. Ну, мені подобається те, що тут дуже дружна компанія і тут дуже всі добрі. Мені подобається, коли ми танцюємо. І хіп-хоп. Тут сильна музика і що тут сильно весело. Мені подобається в Art People футболки, вони круті. Чому Art People? Ну, на самом деле, це треба дуже любити, тому що це дуже енергічний танець, і цим потрібно болеть. Ну, ми цим і заболели, нам вони допомогли. Да. Ми год танцюємо, але вже в старшій групі. Так что мы стремимся быть сильнее. А вот и доча. Привет. Мама рассказывает, что у тебя очень хорошо все получается. Да, правда. А что ты любишь Art People? За то, что они танцуют. Вот я всегда ходила на разные танцы и не всегда находила в нем свое хобби. Вот здесь, вот так вот. Поддержи наших танцоров! Тренери кажуть, потрапити в команду Art People не заважають ані комплекція з конституцією, ані стать, ані вік. За великого бажання танцювати в школі займаються і батьки. От саме енергія, наполегливість і любов відкривають танцпол для кожного. Дітки найменші, це, мабуть, 3,5-4 років. Взагалі, малыши, бейбі-група, дуже переживаємо. Це перший опыт появления, да, на такій сцені, на широкій публіці. И сюрприз, неожиданность, это будет выступление группы родителей, которые у нас занимаются, они тоже будут танцевать хип-хоп. Да, родительская группа также проявила желание, энтузиазм заниматься танцами вместе с нашим преподавателем Антоном Старшенко, они занимаются хип-хопом.
музичний танць, вечірний, іспит та свято. Всі переживання, хвилювання, невдачі та, можливо, непрості репетиції в минулому. До залу учасники марафону приносять лише запал і бажання ділитися ним з гостями вечірки. Сьомий рік поспіль Art People збирається на новоріччя великою сім'єю і неодмінно після цього отримує нових учнів, що й казати, тут уміють заразити. Тож разом із вдячними учнями-вогниками ми бажаємо школі процвітання. Танцювальне насіння має проростати скрізь, де посіяне. Ну, щоб вони ще більше і більше старались, і щоб були такими ж, як вони зараз є. Да. І хочу, щоб вони були дуже веселими і розвивались. Процвітання, много сил, енергії, задора, щоб у них завжди все вийшло, що вони задумали. Саме головне – здоров'я, що для танцю. Ну, я би пожелав сьогодні всім розслабитися і максимально отримати удовольствие. В новому році я би пожелав би всім, звісно ж, крепкого здоров'я, щастя, щоб кожен ставив перед собою цілі, добивався цих цілей, щоб танцори піднімали свій рівень, постійно прогресували разом з нами, з преподавателями. І тоді всі разом ми будемо розвивати танцювальну культуру нашого міста і країни в цілому.